Уявіть собі справжній високий водоспад. Уявили? А тепер 20 водоспадів одразу. Додайте до них гігантський вулкан, крихітні села, океан, зелені луки і термальні басейни просто посеред джунглів. Перенесіть усе це далеко в Атлантичний океан і розкиньте на 9 невеликих островах. Пані і панове, ласкаво просимо на Азори. Ми проведемо тут 10 днів, здійснимо 7 перельотів, змінимо 4 різні авто, розіб'ємо 1 дрон і все це заради того, щоб побачити 4 найгарніших острови архіпелагу. Азори – це найвіддаленіший регіон Європи. Щоб знайти цей архіпелаг на карті, візьміть за орієнтир Португалію і проведіть поглядом до середини Атлантичного океану. До Європи звідси 1500 кілометрів, а до Північної Америки – 2500. Адміністративно це частина Португалії, тому офіційна мова тут португальська, валюта євро, а дороги та інфраструктура європейського рівня. Але якщо нарешті континенту дедалі важче знайти місця без людей, то на цих островах іноді здається, що ти єдиний турист посеред цілого океану. Одна з причин – свідомий підхід до розвитку туризму. У 2019 році Азори стали першим архіпелагом у світі, який офіційно отримав міжнародну сертифікацію як сталий туристичний напрям. Простими словами, тут намагаються тримати стільки туристів, скільки острови можуть витримати без шкоди для природи. Тому на Азорах не дозволяють масове будівництво готелів, як на Мадейрі, обмежують кількість рейсів і паромів між островами, а в деякі популярні місця навіть вводять ліміти на відвідування. В результаті Азори залишаються одним із найбільш диких архіпелагів Європи. Місце, яке сміливо можна назвати останнім куточком справжньої незайманої природи. Але перш ніж зануритися у красу цього острова, варто поговорити ще про одну важливу деталь, яка відчутно стримує потоки туристів на Азорах. І це погода. Що потрібно знати про погоду на Азорах? Сьогодні ми прокидаємося. Спочатку перевіряємо прогноз погоди в телефоні. Показує сонце. Я дивлюся в вікно, там іде дощ. Я заходжу на сайт Spot Azores і дивлюся, що з протилежної сторони острова сонце. Тому ми міняємо наші плани. Зараз їдемо на протилежну сторону острова і бачимо от прямо зараз на наших очах, як змінюється погода. Буквально 3 хвилини тому був дощ, а зараз уже, як бачите, сонце. Круто. І дуже гарна веселка. Зараз покажу вам веселку. Оце кайф, як круто. Погода на Азорах напрочуд примхлива, і будьте готові, що вона постійно буде змінювати ваші плани. Тому найкраща порада, яку ми вам можемо дати – менше довіряйте прогнозам і більше користуйтесь сервісом Spot Azores. Це мережа веб-камер, розташованих по всіх островах архіпелагу. Ви в режимі реального часу можете бачити, де яка погода, і вирішувати, куди краще їхати, щоб спіймати сонце. Нарешті показалася гора Піка. Вона так класно підсвічується зараз сонцем. Ми просто в шоці, як же гарно це все виглядає. І ще зверху на ній така наче шапочка. Піку – це наймолодший острів архіпелагу. Йому всього 300 тисяч років. Практично немовля серед інших островів, проте він не приховує своєї головної окраси. Це вулкан Монтанья-ду-Піку. Будучи заввишки 2351 метр, він більш ніж удвічі перевищує висоту будь-якої іншої вершини Азорських островів і навіть є найвищою горою в Португалії. Тим не менш, це одна з найвищих гір у світі. Велика частина гори прихована під водою. Але якби вся гора здіймалася над поверхнею, то її висота склала б більше 8400 метрів, що всього на 400 метрів нижче висоти Евересту. Вулкан має майже ідеальну конічну форму, тому виглядає дуже ефектно, погодьтесь. Ми бачили декілька вулканів у нашому житті, і цей поки що справив на нас найбільше враження.
Можливо, частково за рахунок погоди, а можливо за рахунок місцевості, яка його оточує. Подивіться, який нам вдалося зловити максимально унікальний пейзаж. Схід сонця, туманчик і подивіться на цей ліс. Я мріяла побачити такий ліс на Мадейрі, але тут, прямо, мені здається, навіть краще. Дуже круто. Про природу Азорів детальніше поговоримо вже на острові Флореш. Але навіть тут на піку, де ще відносно недавно панувала вулканічна стихія, природа буяє і пульсує життям. Через те, що на Азорах дуже волого, тут буквально все покрите мохом. Кожна гілочка, земля, буквально все. На жаль, вершину піку дуже часто затягують хмари, і красиві краєвиди, які так приваблюють нас на світлинах в інтернеті, можуть виявитися недоступними через щільний туман. З нами, на жаль, сталося саме це, коли ми переїхали на ще одне цікаве і унікальне місце на карті піку. Ми приїхали до озера. Тут повинен бути дуже красивий краєвид. Ось бачите, гора Піко, і вона відображається у воді. Але, на жаль, як бачите, повністю все затягнуло туманом, тому такого краєвиду ми не бачимо. Зате тут купа качечок. Тут ось такі цікаві дерева, подивіться, як вони містично виглядають. Навіть незважаючи на таку туманну похмуру погоду, тут досить цікаво. Азорські острови – неймовірне місце. Ти завжди знаходишся на вулкані, і все тут так чи інакше з ними пов'язано. Ми приїхали подивитися на найдовший лавовий тунель в Європі. Він приблизно 5 кілометрів. Якщо ви, як і цей котик, теж ніколи до цього не чули про лавові тунелі, пропонуємо розібратися з цими формами рельєфу трохи детальніше. Ми всі звикли, що гаряча розплавлена лава виривається з кратера, повільно стікає схилами вниз і зрештою охолоджується та твердне. Але іноді, коли верхній шар лави вже охолов і затвердів, під ним розплавлена порода продовжує текти, ніби річка під кам'яною кришкою. Це часто трапляється, коли лава не дуже в'язка і тече досить швидко. Так утворюються своєрідні трубки, які відводять лаву від вулкана під час його виверження. Вони добре утримують тепло, тому потік лави залишається гарячим, навіть коли трубка навколо нього твердне. Коли потік лави зупиняється, залишається довга порожниста печера, яку і називають лавовий тунель. В найбільших вулканічних печерах азорці зробили туристичні об'єкти і водять туди екскурсії. На жаль, в цей лавовий тунель нам потрапити не вдалося. Через ризик обвалу доступ до підземної частини закрили. Проте сам центр відвідувачів працює, і можна хоча б глянути на нього ззовні. У нас вийшла невеличка підстава. Там в печері дуже небезпечний вхід, тому її закрили. Можна було подивитися тільки, як виглядає вхід. Але ми не засмучуємося, тому що? Правильно, у нас є план Б. Ми приїхали на ще один лавовий тунель, і тут він нічим не закритий, можна зайти хоч вночі, хоч вдень, будь-коли. І ви просто подивіться, я, якщо чесно, трішки в шоці від цих масштабів. Я думав, тунель, дай тунель, там, можливо, 2-2,5 метри, але він метрів 10, можливо, навіть більше в висоту, в ширину ще навіть більше. Там з однієї сторони я дивився, мені навіть страшно дивитися, там дуже глибоко. Ось спуск. Ми хочемо трішки спуститися, але далеко йти точно не будемо. Ви просто подивіться, як все поросло мохом. Воно виглядає дуже прикольно. На мене вода капає зверху. Так, ладно, йдемо далі. Цей тунель майже не облаштований під масовий туризм. Є лише сходи, якими можна спуститися до печери, а далі ми не побачили жодних доріжок чи вказівників.
Як і у вапнякових печерах, у середині лавового тунелю можна знайти сталактити. Коли лава капає зі стелі лавового тунелю, вона твердне, утворюючи бурульки, які звисають донизу. Також краплі збираються на підлозі, утворюючи щось схоже на сталагміти. Ви подивіться, тут ще один тунель. Ми вже нарахували 3. І який він велетенський. Тут є ще один вихід з цієї сторони. Хочемо дійти до кінця. Глянути, що тут. Але я бачу, що цей тунель не закінчується. Так, цей лавовий тунель йшов далі, туди вниз, а тут просто провалився дах, так сказати. І можна визирнути. Я відчуваю себе хобітом, який вилазить зі своєї печери. Не менший інтерес викликав у нас цей грибочок, тому ми вирішили задертися ще й туди. І натрапили на ще один вхід до тунелю. Здається, ми знайшли ще одну печеру, точніше лавовий тунель, уже 4-й. Я не впевнений, що я хочу туди спускатися, бо тут не дуже комфортний спуск. A few moments later. Ого. Таке дупельце пристойне. Як би там не було, ми практично побували всередині вулкана. І хоч виверження на піку припинилися понад 300 років тому, у 2009 році він трохи подавав ознаки життя, здіймаючи в повітря газ і пару. І від цього аж легкий холодок по шкірі. Але знаєте, у подорожах краще, щоб несподіванки були тільки приємними. Саме тому ми не любимо їхати за кордон, покладаючись лише на удачу. Мінімум, який ми завжди беремо з собою, це туристична страховка. А якщо подорож на авто, потрібна ще й зелена карта. У наших друзів з Policy.ua оформити їх можна за суперцінами і всього за кілька кліків, навіть з телефона. Вказуєте свої дані, обираєте тип страхування і тривалість подорожі, і отримуєте список пропозицій від надійних та перевірених страхових компаній. Все можна дуже зручно і просто порівняти за умовами, цінами, рейтингами і обрати те, що підходить саме вам. Обрали, заповнили свої дані, сплатили карткою і готовий поліс прилітає на імейл, застосунок та в особистий кабінет вже через 5 хвилин. А від себе даруємо вам ще й промокод Болобан. За ним на вас чекатимуть знижки на всі види страхування від Policy.ua аж до 30%. Тож це хороший спосіб подбати про свій спокій у подорожах. Ближче до берега можна побачити ще одні сліди вулканічної активності. Піко – це молодий вулканічний острів, і на західному узбережжі можна спостерігати ось такі потоки лави. Подивіться, як вона тут застигла. І таких місць тут купа. Ось буквально все узбережжя, де ми стоїмо, ось таке. Потоки виглядають майже свіжими, ніби застигли зовсім недавно. Хоча насправді останні потужні виверження відбувалися понад 300 років тому. Тоді розпечена лава доходила просто до океану, поступово розширюючи берегову лінію. І щоб побачити все це на власні очі, достатньо просто пройтися вздовж узбережжя. Взагалі, острів Піку часто називають Чорним островом. Це буквально його базовий колір. Де не встигла розростись зелень, одразу видно чорну вулканічну породу. А тепер уявіть, ніби ви одні з перших португальських колоністів. Ви сходите на берег, і перше, що ви бачите, це апокаліптичний пейзаж, купа чорного вулканічного каміння, вітер з океану пронизує до кісток, а над усім цим нависає величезний загрозливий вулкан. І головне питання, яке у вас виникає, як тут взагалі можна жити? З хорошого, це чорне вулканічне каміння – ніщо інше, як базальт. Він дуже щільний і твердий, фактично природний бетон, який вже пройшов термічну обробку в надрах землі. Тому португальці почали будувати житло прямо з базальтових брил. Товсті стіни захищали від вітру й дощу, а темний камінь утримував тепло. А щоб будинки не були такими суворими і похмурими, почали додавати яскраві акценти зеленого, білого чи червоного. Подивіться, наскільки естетично виглядає ось цей будиночок з цими червоними ставнями і дверима.
А ще ось така цікава річ. Подивіться, я зараз стою на лаві. Ось вона тут текла і застигла. Там позаду будинок, побудований теж з лави. І навколо ось, подивіться, купа каміння. І це все також лава. Неймовірно. Якщо з будівництвом усе більш-менш вирішилося, то з ґрунтом ситуація була складнішою. Під шаром лави іноді ховався тонкий прошарок вулканічного пилу й попелу. Це не повноцінний ґрунт, але хороша база, багата на мінерали. Проблема в іншому. Він занадто тонкий, швидко пересихає і легко здувається вітром. Тому переселенці розчищали лавові поля вручну, відкладали каміння і відкривали крихітні ділянки землі. А те, що вони прибирали, одразу ставало матеріалом для стін. Ті самі стіни захищали ґрунт від вітру, не давали волозі швидко випаруватись і накопичували тепло. Фактично, вони перетворювали кам'янисту пустку на теплицю під відкритим небом. З дороги, звісно, складно все це оцінити, тому що коли дивишся вдалечінь, то здається, що попереду лише купа каміння. Але все одно видно, що це такі невеличкі прямокутнички. Бувають менші, бувають більші. І що цікаво, мені здається, ці камені нічим не скріплені. Вони просто так виложені і все. Тому що між ними такі великі щілини. Дуже цікаво, як воно не рушиться все. Як і всюди, перші культури, які пробували вирощувати на острові, були базовими – зернові та овочі. Виходило погано, бо ґрунту тут замало, а вітер і сіль усе псували. Але фермери – люди вперті, тому вони пробували інші культури. І з часом помітили, що виноград тут не просто росте, а дає якісний продукт. Тим більше вино можна зберігати роками, зручно перевозити і продавати можна значно дорожче, ніж зерно. Зараз початок березня, тому важко по ось цьому кущику зрозуміти, що це виноград. Бачите, немає жодного листочка, але все одно можна подивитися, в яких умовах він росте. Буквально з каміння росте ця лоза. Я взагалі не бачу ніякої землі. Це просто якесь диво. Так виноград і став головною культурою острова. Його тут вирощують уже понад 500 років. І що цікаво, принцип майже не змінився. Виноградники на острові Піко – це один із найбільш унікальних виноробних ландшафтів у світі. Він настільки унікальний, що у 2004 році його навіть занесли до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. А ще зверніть увагу, наскільки ж мальовнича тут місцевість. Подивіться на всі ці будиночки з червоними дахами. Було б, звісно, ще краще, якби ось там за хмар показалася вершина Піко. Острови були досить ізольованими, тому місцевим жителям доводилося виробляти все, що їм необхідно самостійно. Окрім винограду, місцеві вирощували також кукурудзу, жито, пшеницю і, відповідно, їм потрібно було молоти десь зерно. А так як тут дмуть сильні атлантичні вітри, то вони використовували ось такі ось вітряні млини. На фоні чорного ландшафту ці млини виглядають особливо кінематографічно, а ще деякі з них відреставровані і можна навіть зайти всередину. Але повернемося до винограду. Після збору врожаю виноград потрапляє у місцеві виноробні. Найвідоміша – кооператива Вітівінікола да Ілха ду Піку. Це велика кооперативна виноробня, яка об'єднує місцевих фермерів і займається виробництвом більшості вина на острові. Тут можна завітати на дегустацію, а заодно і придбати собі пляшечку локального вина. Ми зупинилися, тому що побачили дуже велетенські хвилі. Ви просто подивіться. Клас! Хочемо до них піти, давайте швидше. По лавовому полю пробираємося до хвиль. Диви, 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 диви! Уху! Ось де відчувається справжня сила океану. Мене трішки накрило хвилею. Юху, ви подивіться сюди! Клас! Але дуже страшно, тому що хвиля може накрити.
Ой-ой-ой, ви подивіться. Ой, я відійду краще. Угу! Тудух. А ні, не так сильно, як здавалося. А ось тут уже вулканічні камні перетерлися і утворився ось такий пляж з чорного піску. На острові Піку загалом проживає близько 14 тисяч людей, і майже половина з них мешкає у столиці Мадалена. Це зовсім маленьке портове містечко, без звичного для Європи старого міста з вузькими вуличками та історичними фасадами. Тут є центральна площа, класична Азорська церква біла з чорними деталями та акуратні житлові будинки. Одним словом, туристу тут робити нічого. Втім, якщо ви вже опинилися поруч, місто цілком реально неспішно обійти за 1-2 години. Єдине місце в Мадалені, де в сезон справді можна зависнути навіть на півдня, це природні лавові басейни. Вони тут у комплексі зі штучним басейном, тому кожен може обрати формат купання, який йому більше до вподоби. Ми ж опинилися в цьому містечку зовсім з іншою метою. Далі ми відправляємося на острів Фаял. І так як він знаходиться буквально ось поруч, можна туди дістатися на паромі. Ось наш паром уже швартується. Зараз будемо заходити. «30 хвилин в океані» і ми на острові Фаял. Ну а перш ніж ми почнемо намотувати кілометри по Фаялу, хочемо вам розповісти про ще одну важливу тему – транспорт. У вас є два варіанти – орендувати авто або щоб вас хтось возив. Громадський транспорт на Азорах існує, але ходить 1-2 рази на день. Одна поїздка на таксі обійдеться мінімум у 15 євро. Тож, на який би острів ви не прилетіли, наша порада номер 1 – це сісти за кермо орендованого авто. Дороги на Азорах хороші та всюди асфальтовані. Звісно, є серпантини, але водіння тут швидше задоволення, ніж виклик, бо рух транспорту мінімальний. Порада номер 2. Бронюйте авто у місцевих прокатних компаніях і заздалегідь, тому що міжнародні коштуватимуть дорожче. Порада номер 3. Якщо ви вирішите подорожувати по кількох островах, бронюйте все в одній компанії. Так депозит блокується лише один раз, і ви можете переносити його на ваше наступне бронювання. Це значно зручніше, адже не потрібно щоразу мати велику суму на карті. Ми на всіх 4 островах брали авто в компанії Out Atlantis. Залишилися дуже задоволені, тому можемо сміливо вам рекомендувати. У березні за авто без додаткової страховки ми платили 16-20 євро на день залежно від острова. Але у високий сезон, з червня по вересень, ціни множаться на 5, а то й на 10, а кількість доступних авто обмежена. І це ще одна причина, чому ці острови не користуються такою великою популярністю у туристів. Як ви пам'ятаєте, на Азорах прижилася ідея називати кожен острів своїм кольором. Хоча, на мою думку, всі острови слід було б назвати зеленим. Але не будемо руйнувати красиву історію. Отож, ми вже побували на Чорному острові Піку, а тепер час змінити палітру і перейти до блакитного острова Фаяла. Чому блакитний? Тому що Фаял століттями жив у тісному зв'язку з океаном. Раніше звідси виходили в океан на невеликих човнах і полювали на китів, а сьогодні тут зупиняються яхтсмени. Порта – це маленьке містечко посеред Атлантики, але для всіх моряків це справжня легенда. Тут знаходиться найвідоміша марина для яхт, які перетинають Атлантику. Тут можна залишити свою яхту на зимівлю, перечекати шторм, поповнити запаси харчів або ж просто відпочити на твердій землі. А ще щонайменше 50 років ця марина відома завдяки одній цікавій традиції. Це, мабуть, єдине місце у світі, де можна малювати на стінах, і це всіляко підтримується муніципалітетом. Кожна яхта, яка сюди припливає, малює якийсь свій малюнок. Взагалі вважається, якщо ти залишиш тут свій малюнок, то тоді подорож через Атлантичний океан буде вдалою. Ну і відповідно навпаки. Тому всі поверхні вкриті різнокольоровим полотном із таких міні-картин. Причому процес цей безперервний.
У Марині Орта вже як мінімум 15 тисяч таких малюнків, і щороку сюди заходять приблизно по 1500 яхт. Особливо приємно знаходити малюнки українських моряків. Ось подивіться, який. Він зроблений ще у 2015 році. Подивіться, як класно зберігся. Плив, мабуть, з Одеси десь на Ямайку. Дуже цікаво, дуже круто. А ще подивіться, яке ми графіті знайшли. Є екіпажі, які підходять до цього максимально просто. Пишуть назву яхти, дату та прапор. А одразу біля них можна зустріти роботи, які виглядають як цілі мурали. Роздивитися всі просто нереально. Малюнків справді надзвичайно багато, і зараз ми спробуємо пройти спочатку до кінця і показати вам в прискореному режимі ці масштаби. А ті, хто не знаходять собі місця на пірсі, переходять на каміння. З тої сторони також замальоване каміння. Хтось один почав, і люди підтягнулися. Після марини для яхт ми вирішили зайти у ще одне легендарне тут місце – Пітер Спорт Кафе. Вважається, що це ще одна обов'язкова точка на карті для тих, хто перетинає Атлантику. Всередині це місце більше нагадує морський музей, адже всі його стіни прикрашені прапорами, картами, старими пожовклими фото та іншими дрібницями на морську тематику. Але на відміну від атмосфери, вау-ефекту від їжі тут точно не слід чекати. Ми замовили собі рибний суп за 4,50 євро. І це був дуже посередній суп. Є відчуття, що заклад вже не дуже старається, бо і так має потік відвідувачів. Більше задоволення ми отримали просто від того, що розглядали тут усе від стелі до барної стійки. Ми говорили, що Піку – наймолодший острів архіпелагу. Так от, тут є маленька, але дуже принципова поправка. Ці ландшафти виглядають так, ніби їм тисячі років, проте з'явилися вони доволі недавно. Ви можете собі уявити, ще 68 років назад ось цього півострова взагалі не було на карті. У вересні 1957 року прокинувся вулкан Капеліньюш. Спочатку він був під водою. У перші години виверження місцеві жителі спостерігали, як за кілометр від острова океан раптом почав вирувати. Через добу з води вже височив пагорб з охололої лави. А ще через деякий час пагорб перетворився на невеликий острів у вигляді підкови. Це виверження вулкана тривало 13 місяців – з вересня 1957 року до жовтня 1958. І за цей час вулкан добудував до Фаяла ще один шматок суші. Обійшлося без людських жертв, але багато будинків у прилеглих селищах були сильно пошкоджені. Близько 1500 жителів Фаяла емігрували до США за спеціальною програмою. Багато хто з них там і залишився назавжди. Маяк, який стояв на березі, дивом вцілів, а точніше вціліли його стіни. Спочатку основа маяка була двоповерховою. До кінця виверження вулкана обидва його поверхи були засипані попелом. І лише з часом вітер та ерозія частково зняли цей шар. На сьогоднішній день в цьому місці під маяком знаходиться музей, присвячений геології, вулканізму та Азорському архіпелагу. І водночас це одна з небагатьох точок у Європі, де можна побачити, як виглядає щойно народжена Земля. Маяк спочатку стояв на краю острова і з трьох сторін був оточений водою. Вся земля, яку ви бачите за маяком, виникла після виверження вулкана. Територія нової частини острова, яку сформував ось цей ось вулкан, займає приблизно 2,5 квадратних кілометри, уявіть собі. І, до речі, туди є пішохідний маршрут. Кому цікаво, може піти і там полазити, але я думаю, потрібно закладати півдня мінімум. Навколишній пейзаж виглядає доволі суворим, майже без рослинності, оскільки шар родючого ґрунту на ньому ще не встиг сформуватися. Проте невеличкі зелені острівці уже почали з'являтися.
Природа повільно, але впевнено бере своє. А зараз ми хочемо піднятися трішки вище. Там повинен відкритися кращий ракурс на все це. Але звідси виглядає вражаюче. Це, мабуть, один із найбільш незвичних заходів сонця, які ми бачили. Таке відчуття, що ти знаходишся десь на іншій планеті. На острові Фаял ми провели лише одну ніч і уже наступного ранку мали летіти на наступний острів. Але маючи в запасі кілька годин, вирішили показати вам ще парочку цікавих місць. Одне з них знаходиться відразу біля Орти. Це вулканічна кальдера до Інферно, залишки якої виступають з океану одразу на околицях міста. Уздовж кальдери пролягає стежка, з якої відкривається чудовий вид на місто. А якщо пощастить з погодою, звідси чудово видно вулкан Піку на сусідньому острові. Ви просто гляньте на цього красення. Добре, що острів Фаял дуже маленький, і всього за 30 хвилин можна від берега доїхати до центральної частини острова. Поки не затягнуло все хмарами, ми хочемо встигнути на ще одну локацію. Це кальдера вулкана, і біля неї є оглядовий майданчик. Тут з однієї сторони вже насувається хмара, і в нас тут своєрідна лотерея. Ми не знаємо, хто переможе, хмара чи ми. Ну що ж, ми на місці, але перш ніж показати вам кальдеру, просто гляньте на цей вид. Там гора Піко прояснилася і ціле море з хмар. Я в шоці, як це гарно. Ми майже на рівні хмар, вони трішечки вище нас. До речі, ловіть пораду, якщо надумаєте їхати на Азори не в сезон. Зранку погода найстабільніша і більше шансів на ясне небо. Тому всі локації на висоті, вулкан, кальдери, оглядові точки варто планувати саме на першу половину дня. Бо вже після обіду починають збиратися хмари і шанс побачити ті самі краєвиди різко зменшується. Подивіться, який тут тунель. І я так розумію, цей тунель виведе нас до кальдери. Ого, тут вітер. Ого, ну там уже затягло хмарами. Трішечки не встигли. А ні, видно ще. Буквально ще трішечки, пару хвилин, і вже не встигли побачити. А, шапка! Подивіться. Трішки вже затягує хмарами кальдеру. Але, звісно, вид класний. Діаметр кратера приблизно 2 кілометри, а дно заглиблене на цілих 400 метрів. Звичайно, до піку з вулканом, що стирчить на 2 з лишком кілометри вгору, йому було дуже далеко. Але центральна кальдера практично ідеальної круглої форми якби натякала, що острів теж колись був вулканом. Якби ми мали трішки більше часу, то ми обійшли б ще навколо кальдери. Але, на жаль, не маємо, тому показуємо вам те, що встигли зняти. А ще я навіть не уявляю, як тут буде гарно в червні або липні, коли зацвітуть гортензії. Тому що тут їх прям дуже багато. Ось гляньте, все це гортензії. Прямо перед кальдерою.
Інколи ви нас питаєте у коментарях, чому ми постійно кудись не встигаємо. Здається, ми знайшли причину. Треба менше відволікатись на різні гортензії і хоча б зрідка дивитись на годинник. У нас через годину літак, а нам ще потрібно 10 хвилин їхати до заправки, заправити авто, потім здати авто, потім пройти контроль на літак. І все це за годину до вильоту. Ну що ж, ми встигли. Зараз грузимося на літак і відправляємося на наступний острів, на Флореш. Летіти нам годину, тому давайте поки поговоримо про логістику на островах. Як ви, мабуть, пам'ятаєте, Азори доволі розкидані. Відстань між двома крайніми островами майже 600 кілометрів. І хороша новина в тому, що на кожному з 9 островів є аеропорт. Міжнародні перельоти з материка здебільшого здійснюються на острів Сан-Мігель, а між іншими островами літають внутрішні рейси. Усі міжостровні перельоти виконує місцева авіакомпанія Сата Азореш, і частота рейсів залежить від популярності маршруту та відстані. На популярніших маршрутах може бути до 3 рейсів на день. Літаки на Азорах працюють за принципом маршрутки. На одному острові одні люди виходять, інші заходять і летимо далі. Все ж таки нам довелося вийти з літака, поки йде до заправки. Тепер сідаємо назад, той же самий літак, і летимо далі на наступний острів. Ціна на квитки теж доволі висока. В середньому 90 євро за переліт. І це в один бік. До речі, місцеві платять в 3 рази дешевше. Але є один лайфхак, з яким ви можете зекономити до 30%. Якщо ви плануєте багато літати між островами, купуйте квитки через опцію Multisity. Так ви отримаєте вигіднішу ціну. А можете написати ось такий імейл в авіакомпанію з переліком усіх запланованих перельотів. У відповідь вам теж можуть запропонувати приємніший тариф. Квитки бронюйте заздалегідь, тому що літачки курсують зовсім невеликі і місць може просто не бути. Часто маршрут виглядає як невеликий квест із 1-2 пересадками. Проте аеропорти на Азорах дуже маленькі, і півгодини на стикування цілком достатньо. Звісно, запізнення рейсів ніхто не скасовував, особливо через погоду, тому і тут потрібно знати кілька нюансів. Якщо ви берете квиток з пересадкою на офіційному сайті SATA, то він буде єдиний. Тобто у разі затримки одного рейсу вас без питань та доплат пересадять на інший. А от якщо комбінуєте різні авіакомпанії, що часто буває на шляху на материк, тут уже вся відповідальність на вас. Тож між пересадками краще залишити хороший запас часу. Через сильний вітер наш останній рейс перенесли майже на 9 годин, тому це також потрібно враховувати, особливо якщо ви робите пересадки або літаєте між островами, як це робили ми. У підсумку довелося брати нові квитки на наступний день, ще й з іншого міста – Фаро. А до нього, звісно, ще треба було доїхати автобусом. Тож так, додому ми приїхали на добу пізніше. І до таких пригод також потрібно бути морально готовими. Здається, про всі важливі нюанси розповіли. Тож беремо авто і їдемо досліджувати Флореш. Назва Флореш дослівно перекладається як «квіти», тож, продовжуючи нашу традицію приписувати свій колір островам, доповнимо цю умовну палітру рожевим. Так прозвали Флореш через велику кількість азалій, які тут ростуть. Але для нас це острів води, 50 відтінків зеленого і повної ізоляції. На Флореші не дуже багато транспорту. Насправді, там дуже мало транспорту. На його 140 квадратних кілометрах проживає лише 4 тисячі людей. На острові розкидано кілька сіл, і весь острів є біосферним заповідником ЮНЕСКО. Це найзахідніший острів на Азорських островах. Розташований так само близько до Лісабона, як і до Канади. Цей цікавий факт допомагає пояснити, чому тут настільки дика природа і майже немає туристів. Хоча їх тут немає ще й по іншій причині. На острові Флореш дощ іде 80% часу. Через це бронювання поїздки сюди досить ризиковане. Навіть якщо це літо, ніхто не може гарантувати, що дощ не йтиме щодня. Місцеві жителі розповідають, що понад 50% рейсів скасовують у зимові місяці. Але в той же час ця складність є частиною їхньої привабливості. Зрештою, не так багато є місць в Європі, де можна побути наодинці з природою. Погодка на Флореші поки що дуже тішить, світить сонечко, що доволі неочікувано для цього острова. Але коли ми летіли сюди, то бачили, що сонце лише з однієї сторони, а інша сторона острова покрита хмарами.
І це якраз та частина острова, куди ми зараз прямуємо. Тому що там знаходиться все найцікавіше. Але перш ніж переїхати на іншу сторону, давайте поглянемо, як тут виглядає головний центр життя. А ось так виглядає найбільше місто острова Флореш. Ви просто подивіться, можна побачити його все відразу. Воно займає буквально довжину злітно-посадкової смуги. Від початку до кінця. Все, більше немає нічого. У Санта-Крус-де-Флореш знаходиться єдиний аеропорт острова, порт, лікарня, школи, магазини. Тобто все, без чого Флореш не вижив би в ізоляції. Простору тут настільки мало, що злітно-посадкова смуга проходить уздовж узбережжя і фактично задає масштаб усьому місту, а проживає в населеному пункті всього 1500 людей. Але навіть не зважаючи на це, тут є всього потроху, аби цікаво провести кілька годин. Є музей, церква, будинки, оздоблені традиційною плиткою азулежу, сквер і гарна набережна. У цьому містечку дуже акуратно, тихо, спокійно, пташки скрізь співають, газони підстрижені. Ну прям дуже класно, мені подобається. А ще через постійну вологість і дощі все навколо виглядає неймовірно зеленим. Інколи складається враження, що ти гуляєш не містом, а якимось ботанічним садом. Цей зелений колір супроводжував нас вздовж усієї дороги, і від'їхавши трохи від міста, ми не могли втриматися, аби знову не зупинитися серед цієї краси. У мене зараз таке відчуття, наче я знаходжусь десь у віддаленому селі. Там бігають кролики по полю, ось корівки пасуться. Чути навіть, як десь кукурікає півень, пташки співають. Така краса. А навпроти видніється маленький острів Корву з єдиним поселенням, яке там є. Але що справді відрізняє Флореш від інших островів Азорського архіпелагу, то це його приголомшливі водоспади. Б'юся об заклад, ви знаєте про Флореш, бо бачили десь у соціальних мережах фотографію цього водоспаду. Як і очікувалося, з протилежної сторони острова повністю все затягнуто хмарами. І ми, як бачите, вже їдемо в хмарі. Ми вже бачимо водоспади з авто. Такі вони круті. Як їх багато. І ще один. Та тут все в водоспадах. Це дуже гарно. Прогулянка від парковки до водоспадів легка і займає не більше 15 хвилин. Але вау-ефект нас чекав уже тут. Мені настільки подобається тут повітря, воно настільки класне, настільки чисте і ароматне, а іноді навіть відчуваю запах квітів. Якийсь такий ліс цікавий, наче ти знаходишся десь в парку юрського періоду. І здається, що ось із якогось дерева вигляне динозавр. Тут дивує абсолютно все. Ось подивіться, якого розміру папороть. Гляньте на це. Я навіть думаю, що це не папороть, а дерево. Ось уже видно частинку водоспадів. Подивіться на цю красу. Вау, їх так багато. Я просто не вірю своїм очам, що я це бачу вживу. Це ж капець, там їх стільки багато, я в шоці. Ого! Ну дуже масштабно, дуже. Це якась фантастика. Перед нами височезна стіна, з якої стікають десятки водоспадів. Недарма це місце вважають найкрасивішим на Азорах. Що робить це місце неймовірним, так це зелена вертикальна скеля, повністю вкрита густою рослинністю, що перетворює це місце на унікальне диво природи.
Після дощів це виглядає особливо вражаюче. І що мені особливо подобається, так це те, що окрім нас тут взагалі нікого немає. І це така величезна рідкість, коли в такому легкодоступному місці було так безлюдно. І це мені дуже подобається. Це ж саме місце десь на Мадейрі, навіть в березні було б повне туристів. Тепер стає зрозуміло, чому азорці так оберігають свій острів і не пускають сюди багато туристів. Місцеві не хочуть, щоб він перетворився на Мадейру чи Канарські острови. Тому що як тільки це станеться, Флориш втратить свою дикість і стане звичайним курортом. Фактично, одне з найкращих занять на острові Флориш – це досліджувати його водоспади. Більшість із них сконцентровані на західному узбережжі, де високі базальтові стіни різко обриваються в океан. До водоспаду Посу ду Бакаляо, який ми вирішили дослідити наступним, легко дістатися брукованою стежкою за 5 хвилин від парковки. Ми підходимо до водоспаду. Подивіться, який же ж він високий. Окрім водоспаду, тут ще така мальовнича місцевість. Мені дуже подобається річка і ці дерева, які так повисли трішечки в сторону річки. Дуже гарно. Я думаю, влітку там навіть купаються люди, тому що такий наче басейн перед водоспадом. До речі, це єдиний водоспад на острові Флориш, де можна купатися. Фактично, це єдине тут місце, де можна купатися у прісній воді. На мене тут уже бризки летять. Неймовірні відчуття. Ого, як тут круто. Коли дивишся знизу вверх, такі масштаби відчуваються. Цікаво потрогати водичку. Чесно кажучи, я думала, водичка буде холодніша. Свіженька, але не прям така, що відмерзають руки. Ще один водоспад ми помітили, коли були на водоспадах Посу да Рібейра ду Ферейру. Він заховався за скелею і знизу його не було видно, тому ми вирішили до нього також відправитися. Ми приїхали на ще один водоспад, але біля нього немає ніякого оглядового майданчика. Він ось прямо там знаходиться. Тут я бачу натоптана стежка, так би мовити, дірка в заборі, і ми думаємо, можливо, десь тут можна буде подивитися на нього. А водоспад прямо там далі повинен бути. Я бачу водоспад, ось там він за колючим дротом. Шикарний водоспад, правда, не дуже повноводний, але красивий. Це місце мрії для тих, хто любить дику незайману природу, масивні вулканічні скелі, вкриті мохом і папороттю, і блакитні гортензії на схилах. Уточнення: гортензії тут розцвітуть влітку. Через паркан теж не обов'язково лізти, адже знизу є трекінговий маршрут, по якому ви можете підійти прямо до водоспаду. Так, саме час підсумувати день чудовим заходом сонця. Подивіться, яке круте місце ми випадково знайшли для заходу сонця. Яка тут краса! Ще й ці квіти! Це просто якийсь кайф.
Але перш ніж перейти до наступного дня на острові Флореш, давайте трохи поговоримо про житло. Найпоширеніше житло на Азорах – це невеликі окремі будинки, часто кам'яні або ренововані традиційні, не готелі, не квартири, а саме будинки. Вони, звісно, дуже атмосферні, поки не поживеш там у холодну пору року. Центрального опалення тут ніде немає, і якщо їдете не в сезон, обирайте помешкання, де буде хоча б кондиціонер з функцією обігріву. Потрібно розуміти, що навіть найбільший острів архіпелагу насправді 65 кілометрів у довжину і 15 у ширину, тому спокійно бронюйте одне житло на весь час перебування. Ви в будь-якому разі зможете повернутися додому максимум за 1,5 години. Найдорожче житло у нас було на Флореші. За комфортний номер з усіма зручностями ми заплатили 50 євро. Ось такий будиночок ми зняли. Він розділений на такі дві зони. Тут у нас кухня, піднімаєшся так сходами і спальня. Мені так подобається ця постіль, подивіться, вона така наче акварелькою розмальована. Я дуже люблю такі акварельні принти. Таке відчуття, що я десь у музеї знаходжусь. Подивіться, який тут кораблик. Тут є такі чайнички старенькі. Я помітила одну дуже цікаву річ. Може хтось згадає, тому що мав таке в себе вдома. Це ж м'ясорубка. А ось тут такі плетені стільчики. Це в нас третє житло на Азорах, і ніде нам не ложили чай. А тут є чай, English tea, є chocolate, є instant coffee, це розчинна кава, фільтр кофе, але, на жаль, баночка пуста. Коротше, тут все прям є на будь-який смак. Є навіть якісь спеції, сіль, можна щось готувати собі. Є ось така кавоварочка. Весь посуд який необхідний. Тостер навіть є. Ну і мало не забули, ванна кімната тут теж передбачена. До того ж є невеликий сад і тераса, де можна проводити час. А тепер буде логічно порівняти його з найдешевшим варіантом, який нам вдалося знайти за 40 євро на острові Піку. Це невеликий рибацький будиночок з усіма зручностями. По комфорту він поступається попередньому варіанту, зате відчутно виграє з розташуванням. Він знаходиться прямо на березі океану. І звісно ж ми використовували цю перевагу по максимуму. Ми приготували собі ось такий ланч. І зараз будемо їсти з таким гарним видом. Такий пікнік ми собі робили також на Тенерифе. А якщо хтось не бачив випуски з Тенерифе, то посилання з'явиться десь тут. До речі, дуже схожі будиночки. Вони також знаходяться так прямо на березі. А тепер декілька слів про життя на острові. Ми провели на Флореші лише 2 дні, але навіть цього вистачило, щоб відчути головний мінус життя в такому відокремленому місці. І це продукти. Більшість магазинів тут виглядають саме так. Звичайні сільські крамниці з дуже обмеженим асортиментом, переважно товари тривалого зберігання. А зараз хочемо вам показати, як виглядають місцеві супермаркети. Всі життєво необхідні товари тут, звісно ж, є, але через ізольованість острова поставки відбуваються нерегулярно. Варто лише зіпсуватися погоді, і полиці починають стрімко порожніти. Іноді настільки, що навіть базових продуктів доводиться чекати кілька днів. Знайти десь якісні свіжі фрукти чи овочі взагалі практично нереально. Те саме стосується і риби з м'ясом. Якщо на більших островах цього вдосталь, то на Флореші переважно лише заморожені продукти. Стабільно в наявності тут є лише сир, і це багато говорить про те, чим тут живе острів. На Азорах дуже розвинена фермерська культура, і це стосується не лише острова Флореш, а практично всього архіпелагу. Азорський архіпелаг є найбільш придатним регіоном для виробництва молочної продукції в Португалії, тому значна частина місцевих працює у приватних невеликих сільськогосподарських господарствах. Це невеликі сімейні ферми, які передаються поколіннями. Азорські корови живуть так, як, мабуть, мріяли б жити всі корови у світі. Через відсутність хижаків вони вільно пасуться буквально всюди. На краю водоспаду, біля вулкану, на березі океану. Вони їдять натуральний корм, дихають вологим океанічним повітрям і навіть сплять просто неба. Тут цілий рік тепло, тож сараї їм теж не потрібні, і доять їх прямо на цих полях. Приблизно 30% усього молока Португалії виробляється на Азорах.
І для такого маленького архіпелагу це дуже велика частка. Раніше доставити молоко на материк було складно, тому його переробляли прямо на місці, у сир. Так ця необхідність поступово стала цілою індустрією. І зараз ось тут, посеред Атлантичного океану, виробляють більше половини всього сиру Португалії. І перш ніж ми продовжимо далі досліджувати цей унікальний острів, у нас тут невеликий перекус. Звісно ж, з азорським сиром. Хоч усі Азорські острови виникли в різний час, у них є одна спільна риса. Рельєф тут всюди сформований лавою, кратерами та кальдерами. Ми приїхали на край стародавнього кратера. Колись тут був велетенський вулкан, який після виверження обвалився і утворилася кальдера. Таких кальдер тут декілька. Зараз тут накопичується вода із дощів і туманів, які несе Атлантика. І саме тут народжуються численні водоспади та річки, якими таки славиться Флореш. Озера знаходяться у центральній частині острова, тобто достатньо високо. Із цієї причини тут майже завжди туман. Але все ще працює правило відвідувати кальдеру зранку, поки погода ще не встигла зіпсуватися і не нагнала щільну завісу з хмар. Озеро, яке ви бачите зліва, має назву Кальдейра Негра. Воно найглибше на Азорських островах. Максимальна глибина його трохи більше 100 метрів, а поруч розташована Кальдейра Компріда – витягнуте озеро, яке з висоти нагадало нам напівзаплющене око. Оглядовий майданчик знаходиться прямо поміж цих двох кальдер, тому види тут заворожуючі на обидва озера. Флореш – маленький острів, і якщо ти не в кальдері, то здебільшого бачиш перед собою океан. А зараз вирушаємо у невеличкий хайк ось туди вниз до океану. Це 3 кілометри вниз до пляжу і потім стільки ж назад. Вздовж стежки зустрічаються невеликі водоспади, джерела і зовсім незвичні для нас рослини. Або цілком звичні, але трохи в іншій варіації. Знайшла щось дуже схоже на суницю, дивіться. Але воно зовсім не пахне суницею. І, чесно кажучи, виглядає трішечки дивно, бачите. Але листочки, як у суниці. Ви подивіться, які там скелі. Вони чорні-чорні. О, до речі, тут є маленька капличка. Я бачу, на низу є пару будиночків. Щось схоже ми вже бачили на Мадейрі. Дуже віддалене поселення. А якщо ви ще не бачили випуск з Мадейри, посилання з'явиться, я думаю, десь тут. А ми йдемо далі. Там також є чорний пляж, на який ми хочемо завітати. Так і рветься з язика сказати, який же безлюдний цей пляж. Але ми на Флореші. Тут усі місця безлюдні. Тому перед нами ще один шматочок неповторної азорської природи. Сумно тільки від ось таких знахідок, які викидає хвилями на берег. Нікому не потрібні шльопанці Гуччі. Ця місцевість була однією з перших на острові, де оселилися люди. Сьогодні поселення майже повністю покинуте. Головним чином через відсутність електроенергії і складність добирання. Існують плани відродити цю місцевість та адаптувати її для сільського туризму. Але поки що це просто ще одне цікаве ізольоване місце. Будиночки тут в основному покинуті, занедбані. Ніхто тут не доглядає територію. Звісно ж, сюди дуже важко добиратися. І тут немає ніякої цивілізації, у нас навіть інтернет тут не ловить. Що ти, печерна людина? Ти тут не пройдеш. Я так розумію, раніше тут люди вирощували дуже багато бананів. Тому що тут скрізь бананові плантації. Йдемо, і в кожного в городі банани ростуть. Звісно ж, всі покинуті, ніхто за ними не доглядає.
Тут Андрій вирішив спробувати зелений банан. Пахне дуже смачно. О, яке воно терпке. Йо. На банан зовсім не схоже. Гляньте, який блакитний будиночок. Тут навіть хтось з камінчиками виклав сердечко. О, а це, походу, така лавочка. Скоріше за все, тут ніхто не живе, звичайно ж. Тут максимум одна маленька кімнатка. Але виглядає цікаво. Азорці люблять відпочинок на свіжому повітрі, тому тут часто зустрічаються муніципальні зони відпочинку. Ось цю, наприклад, ми помітили прямо біля парковки, коли поверталися з хайку. А тут обладнана така територія для пікніка. Є стіл, є зона барбекю. І ви подивіться, як тут гарно. Багато дерев, квітів, затишно. Тут, до речі, навіть є туалет. Ще одна деталь, яка зачепила наш погляд, це пастки для пацюків, які ми пізніше почали помічати буквально всюди на Азорах. Як пам'ятаєте, на островах майже немає хижаків, тому без людського втручання кількість гризунів тут швидко виходить з-під контролю. Здавалося б, з цим могли б допомагати хвостаті, але їхню чисельність теж строго обмежують. Бо в минулому саме через котиків зникли деякі місцеві види птахів. Особливо в подорожах ми цінуємо спонтанні зупинки, коли ти випадково помічаєш щось дуже цікаве, якого в твоєму списку не було. Таких місць на Флориші було найбільше, адже зупинятися хотілося майже скрізь. Всі зупинки показувати не будемо, але про найяскравіші варто розповісти. Їхали по дорозі і побачили водоспад. Хочемо до нього підійти ближче. Йдемо. На Флориші так багато водоспадів, вони просто скрізь. А тут потрібно зробити таку штуку. Хоп! Опа! Будемо пробиратися через джунглі. А я не знаю, туди дойти можна чи ні. Будемо йти? Пішли? Ну пішли. Я сподіваюся, тут змій немає. Не хотілося б зустріти їх. Вода капає. А ви подивіться, оце все, це якісь квіти. Ось бачите? Але зараз не сезон. Куди нас занесло? Я не знаю. Любимо ми знайти клопіт на свою п'яту точку, як то кажуть. Ось він, ви подивіться, як прикольно. Клас! Ого! Подивіться, як виглядає цей ліс. Таке відчуття, що він, не знаю, якийсь доісторичний. Вау! Причому всі стовбури дерев такі вологі-вологі. Так тихо. Дуже цікавий ліс. Я просто в шоці. Подивіться на цей килим. Я так розумію, що це мох. Але воно настільки велетенське, наче, я не знаю, наче шерсть вівці. Воно
Воно прям як губка, воно таке вологе. О, бачите, як він тече? Який він м'якенький. Перший раз в житті таке бачу. Я сподіваюся, що воно не отруйне, бо я його так пожмякала, треба буде руки помити. Щоб ви розуміли масштаби, цей мох тут абсолютно всюди. Ось так уверх, по схилу він іде в іншу сторону і аж туди, вздовж дороги. Ми забрели трішечки далі в ліс. Хочу вам показати масштаби цієї рослини. Подивіться, там іде дерево. І ось це, я навіть не знаю, яка глибина оцієї штуки. Вона прям велетенська. Покрила наче килимом. Причому таким килимом в півметри, мабуть. Я вже пожалкувала 10 разів, що сюди пішла. Я вступила прям в болото. Тут не можна ставати ні на що, окрім каміння, тому що відразу отак нога провалюється. Добре, що тут є резервуар з водичкою і можна помити свої кросівки, бо я не знаю, як так залазити в машину. Кросівки в мене, якщо що, водонепроникні, тому нога суха, але вся в багнюці. Ну і куди ж без оглядових майданчиків? Як і на будь-якому острові Азорського архіпелагу, на Флориші їх безліч, і зазвичай туди легко дістатися на автомобілі. Просто шукаєте знак Мірадоуру, що португальською мовою означає оглядовий майданчик, і зупиняєтесь на найгарніших. Хоча практично будь-яке місце, де ви зупините машину, може стати імпровізованим оглядовим майданчиком. І повірте, види будуть нічим не гірші. А наступне наше місце вже відмічене на карті і відоме як найзахідніший маяк Європи. Фактично, це остання лампочка Європи перед величезними просторами океану. Далі лише тисячі кілометрів води до Північної Америки. Думаю, не буде перебільшенням сказати, що відчувається це місце як край світу. Хоча найзахідніша точка острова знаходиться трохи південніше, якраз у поселенні Фажа-Гранде, де ми проживали на Флориші. Ми приїхали зустрічати захід сонця у найзахіднішу точку Європи. Далі лише Атлантичний океан і за 2500 кілометрів Америка. А ще тут просто фантастичні лавові ландшафти і високі хвилі. Сподіваємось, ви хоча б трішки відчуваєте цю атмосферу через екран. Ну а тепер час вирушати на Сан-Мігел, останній острів у нашій подорожі Азорами. На відміну від інших островів, це справжня концентрація всього найцікавішого, що є на архіпелазі. Тут ніби зібрали найкращі фрагменти з усіх островів і склали їх в один великий пазл. Тож ми вирішили розповісти про нього окремо. А зараз саме час підписатися на наш канал. Ми бачимо, що 60% глядачів все ще дивляться наші відео без підписки. Вам дрібничка, а нам надзвичайно приємно. А ще поділіться, як вам випуск. Для нас коментарі на YouTube – це найкраща винагорода за наші старання і найбільший стимул рухатися далі. Дякуємо за перегляд і побачимось у наступному випуску.